Діпкул під санкціями США. Нові Xbox Series. Nvidia готує щонайменше 6 мобільних відеокарт, а також ще багато чого цікавого з Computex 2024, що не влізло в минулий випуск. Все це і навіть більше у свіжому дайджесті G10 News, який саме зараз на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі G10.com. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та ПК заліза. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, наливайте собі каву, чай або котлети і приємного вам перегляду. Корпорація Microsoft оновила модельний ряд ігрових консолей Xbox Series. В продаж надійдуть нові версії. Xbox Series X без приводу Blu-ray, Xbox Series X з 2-терабайтним SSD та білий Xbox Series S з терабайтним SSD. Апаратна платформа та рівень швидкодії залишаться без змін. Xbox Series X без приводу Blu-ray, названа All Digital, виконана в білому корпусі і коштуватиме від $449. Версія Xbox Series X Special Edition зберігла підтримку дисків, отримала корпус Galaxy Black та SSD на 2 ТБ з ціною від $600 США. Нова ж Xbox Series S, випущена минулого року з терабайтним накопичувачем, тепер доступна в чорному і білому кольорах за ціною від $350 США. З'явилися попередні характеристики графічних процесорів Nvidia Blackwell для відеокарт GeForce RTX 50-ї серії. Інсайдер Копайт Кімі поділився цими даними, але тримайте в голові, що це лише чутки. Флагманський чип Nvidia GB202 матиме 192 SM-блоки на 24,5 тисяч ядер CUDA, а також 512-бітну шину пам'яті для взаємодії з буфером GDDR7. У фінальному продукті, ймовірно, буде урізана конфігурація GPU, як це було з RTX 4090, де активні були приблизно 90% ядер. Графічний процесор GB203 матиме 84 SM-блоки на майже 11 тисяч ядер CUDA і 256-бітну шину пам'яті. Приблизні характеристики чипів GB205, 206 та 207 ви можете побачити у себе на екранах, але я відмічу, що молодший GB207 матиме 20 SM-блоків на 2,5 тисячі ядер CUDA, 128-бітну шину пам'яті і буде працювати з мікросхемами GDDR6. Офіційна презентація відеокарт GeForce RTX 50-ї серії очікується у четвертому кварталі цього року. З'явилися конфіденційні документи від ODM виробника Clevo, які розкривають плани щодо оновлення начинки своїх ноутбуків. Зокрема, в 2025 році заплановано випуск ігрових ноутбуків з відеоадаптерами GeForce RTX 50-ї серії. Відомо, що Nvidia готує щонайменше 6 мобільних 3D-прискорювачів Blackwell. Всі вони використовуватимуть пам'ять GDDR7 з обсягом відеобуфера від 8 до 16 ГБ. Зважаючи на місткість чипів GDDR7 у 2 ГБ, ширина шини пам'яті становитиме 128, 192 та 256 біт, знову ж таки для мобільних версій. Однак подробиць про конфігурацію GPU у документах Clevo не наводиться. Для мобільних відеоадаптерів початкового рівня партнери Nvidia продовжать використовувати попередні моделі, такі як GeForce RTX 2050 на 4 ГБ, яка буде замінена на RTX 3050 на 4 ГБ, а також RTX 3050 на 6 ГБ буде замінена на 4050 на 6 ГБ. Ну і коли зачепили тему GDDR7, минулого тижня я розповідав, що Micron представили свої мікросхеми, а Samsung вже постачає зразки партнерам, плануючи запустити серійне виробництво у другій половині року. У SK Hynix ситуація трохи інша. Компанія ще не досягла аналогічних успіхів. SK Hynix також працює над мікросхемами GDDR7, оголосивши про плани випустити чипи об'ємом 16 та 24 гігабіти, тобто 2,3 гігабайти, зі швидкістю до 40 гігатранзакцій на секунду. На виставці Computex 2024 представники компанії повідомили, що масове виробництво нової графічної пам'яті почнеться не раніше першого кварталу 2025 року. Компанія Palit розширила свою лінійку відеокарт Nvidia новою моделлю GeForce RTX 4070 Ti Super Gamerock Omni Black. Ця модель має унікальний дизайн з відсутністю підсвічування та чорним кожухом, зберігши при цьому бекплейт від стандартної версії GameRock.
Охолодження забезпечує потужний повітряний кулер з трьома вентиляторами, що займає 3,5 слоти. Відеокарта має довжину в 33 см і використовує роз'єм живлення 12 VHPWR. Для підключення дисплеїв передбачені три роз'єми – DisplayPort 1.4 та 1 HDMI 2.1. Процесор NVIDIA AD103 працює на еталонній частоті від 2340 до 2610 МГц без заводського розгону. Водночас Palit підвищила рівень TBP з 285 до 295 Вт. Відеокарта також оснащена двома мікросхемами BIOS з перемикачем, де один з них забезпечує тихий режим роботи вентиляторів. Поки що ціна на відеокарту Palit GeForce RTX 4070 Ti Super GameRock Omni Black не оголошена. А зараз невеличка перерва для великої подяки. Спершу нагадаю, що дайджест Gesit News виходить завдяки вам. Цього разу особливо хочу подякувати за підтримку Віктору, у котрого песик на аватарці. Вельми дякую також Андрію Жовтусі і всім іншим нашим спонсорам. Якщо ж ви маєте змогу та бажання підтримати вихід Gesit News, ласкаво прошу вас в опис під відео. Там ви знайдете будь-який зручний для вас сервіс – від Donatello до Монобанки. Також можна підтримати проєкт в цілому через Patreon, купи мені каву чи прямо тут під відео, скориставшись кнопкою «Спонсорство». Ті, хто нас підтримує, отримує ексклюзивну інформацію про плани на майбутнє, які тести нас чекають, також із ними ми ділимося деякою закритою статистикою та новинами проєкту. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. І пора віддавати борги по Computex 24, адже, як цілком справедливо зазначили в коментарях, я не про все цікаве встиг розповісти. Давайте почнемо з того, що компанія Lianli представила нові корпуси, кабелі живлення з підсвіткою та вентилятори з бездротовим керуванням. Серед новинок LanCool 207, LanCool 217 з дерев'яними вставками та O11 Vision Compact. І давайте пройдемося по корпусах цієї компанії. LanCool 207 – компактний корпус, що вміщує материнські плати формату ATX. Він дозволяє розмістити 360-мм RSO та відеокарти до 410 мм завдовжки. LanCool 217 – стандартний корпус з дерев'яною рамкою, має хорошу вентиляцію та захист від пилу. Оснащений потужними вентиляторами та підтримує різні типи материнських плат. O11 Vision Compact – компактна версія O11 Vision, підтримує 360-мм радіатор RSO та має можливість вертикального і горизонтального встановлення відеокарт. Порівняно з версією Dynamic, він має ще більшу ширину для кращої вентиляції. Компанія PowerColor на тій же виставці Computex 2024 презентувала відеокарту Radeon RX 7900 XTX з інноваційною мікросхемою NPU від Kneron. Цей блок штучного інтелекту оптимізує енергоспоживання відеокарти, налаштовуючи її на параметри та швидкість вентиляторів у реальному часі. Згідно з тестами PowerColor, алгоритми NPU дозволяють знизити енергоспоживання відеокарти на 22% без суттєвих втрат продуктивності. Наприклад, в режимі енергозбереження AMD відеокарта споживає на 18,5-20% менше енергії. Проте додаткові випробування показують, що розумний режим все ж таки призводить до деякого зниження продуктивності. В тесті Final Fantasy 15 частота кадрів знизилася зі 118 до 107 кадрів на секунду при зменшенні споживання енергії з 338 Вт до 261 Вт. Наразі ця відеокарта з окремою мікросхемою NPU є концептуальною. В майбутньому PowerColor може покращити ефективність алгоритмів або використати вбудовані NPU-блоки центрального процесора для цих завдань. Ну, коли вже згадали про відеокарти від AMD, компанія ASRock представила 8-гігабайтну версію Radeon RX 6500 XT Phantom Gaming, що є одним із молодших 3D-прискорювачів RDNA 2 на 6-нанометровому чипі Navi 24. Новинка ASRock виділяється збільшеним обсягом відеопам'яті 8 ГБ GDDR6, тоді як стандартні моделі Radeon RX 6500 XT мають лише 4 ГБ. Ширина шини пам'яті залишилася 64-бітною, що з мікросхемами GDDR6 зі швидкістю 18 ГБ транзакцій на секунду дає пропускну здатність 144 ГБ на секунду.
Графічний процесор AMD 924 працює на частотах до 2825 МГц в буст-режимі. Система охолодження включає кулер з двома вентиляторами, а відеокарта потребує додаткового електрохарчування через 8-контактний роз'єм живлення. Виходи HDMI 2.1 та DisplayPort 1.4 забезпечують підключення до моніторів. І як і інші RX 6500 XT, новинка використовує 4 лінії PCI-Express 4.0. Ціна ASRock Radeon RX 6500 XT Phantom Gaming 8 GB поки що не була оголошена. Fractal Design представила крісло Refine та гарнітуру Scape, а також корпуси Mood та Era 2. Крісло та бездротова гарнітура виглядають якось так. І окрім цього, мені на даний час додати немає чого. Тож давайте перейдемо до корпусів. Mood – корпус, який з'явиться 18 червня. Він має компактний дизайн і тканинний корпус, а також забезпечує доступ до комплектуючих з будь-якого боку. Всередині встановлений потужний вентилятор для охолодження компонентів, а в корпус можна встановити відеокарти довжиною до 325 мм. Era 2 – еволюція компактного корпусу з покращеною вентиляцією та можливістю водяного охолодження. Виготовлений з анодованого алюмінія, він має вентиляційні панелі з горіха і може вмістити потужний графічний процесор до 326 мм завдовжки. На жаль, крім цього, ніякої інформації немає, в тому числі і про вартість цих корпусів. Взагалі, на виставці Computex 2024 багато вендорів представили материнські плати з підтримкою нових планок ОЗП стандарту CAMM2. На стенді Asus, наприклад, можна було побачити модифікацію ROG Maximus Z790 Hero з таким модулем. Asus продемонструвала роботу цієї плати з процесором Intel Core i9-13900K та 48-гігабайтним модулем CAMM2 DDR5 від Kingston Technology, який один замінив дві стандартні планки DDR5 і працював на швидкості 8000 мегатранзакцій на секунду з затримками 38, 48, 48, 128. Температура модуля трималася на рівні 41 градус Цельсія. За словами Asus, це поки що концептуальний продукт, який випустять обмеженим тиражем, але в майбутньому можна очікувати нові плати з підтримкою CAMM2. Іншою цікавою новинкою Asus стала материнська плата ROG Maximus Z890 Hero BTF, призначена для майбутніх процесорів Intel LGA1851, що вийдуть в другій половині 2024 року. Головна особливість цієї моделі – перенесення частини портів і роз'ємів на тильну сторону, а також наявність спеціального конектора JCHPWR для живлення сумісних відеокарт. Процесор AMD Ryzen 5 9600X на базі архітектури Zen 5 було протестовано в AIDA 64 Cache and Memory Benchmark, де він показав значне підвищення швидкодії кешу у порівнянні з AMD Ryzen 5 7600X на архітектурі Zen 4. AMD Ryzen 5 9600X є молодшою моделлю у лінійці Ryzen 9000 і має ті самі ядра Zen 5, що й інші процесори сімейства Granite Ridge. Згідно зі специфікаціями, чип виготовлено на одному CCD і містить він 6 ядер, що працюють в 12 потоків з базовою частотою в 3,9 ГГц та до 5,4 ГГц у розгоні. Він має 384 кБ кешу L1, 6 МБ кешу L2 та 32 МБ L3. Процесор має нижчу базову частоту на 800 МГц в порівнянні з Ryzen 5 7600X, проте частота в розгоні на 100 МГц вища. Це зроблено для дотримання обмежень TDP у 65 Вт, що значно менше, ніж 105 Вт у попередника. Користувач HXL знайшов результати тестів AMD Ryzen 5 9600X в AIDA 64 Cache and Memory Benchmark, які підтвердили заяви AMD про продуктивність архітектури Zen 5, особливо в пропускній здатності кешу першого та другого рівнів. Ось дані в порівнянні, прямо зараз на ваших екранах. Цей процесор було протестовано на материнській платі з чипсетом AMD B650 та двоканальною пам'яттю DDR5-6200. Тепер давайте перейдемо до результатів тестування цього процесора у бенчмарку CPU-Z. Інженерний зразок AMD Ryzen 5 9600X було протестовано з розгоном до 5,7 ГГц на всіх ядрах.
тесті CPU Z розігнаний Ryzen 5 9600XES набрав 871,4 бали в однопоточному режимі та 7096,6 бала при використанні всіх ядер. Загалом результат Ryzen 5 9600X вражає, але виникають питання щодо використаної системи охолодження. Повною мірою оцінити оверклокерські можливості та й можливості загалом процесора Granite Ridge можна буде лише після виходу незалежних оглядів. А якщо ви не хочете пропустити такий від нас, підписуйтеся на канал прямо зараз. І хоча AMD ще не встигла випустити перші процесори Ryzen 9000 серії, вже з'явилися чутки про покращення моделі з технологією 3DV Cache. Нові десктопні чипи Zen 5 із збільшеним обсягом кеш-пам'яті 3-го рівня можуть вийти всього через кілька місяців після релізу стандартних моделей. Про це повідомляє портал Club386, посилаючись на джерела, які надали інформацію під час виставки Computex. AMD може випустити процесори Ryzen 9000 X3D у вересні, всього через 2 місяці після виходу перших CPU Ryzen 9000. Першими на ринок можуть вийти топові моделі, такі як Ryzen 9 9900X3D та Ryzen 9 9950X3D. Зазначимо, що між релізом звичайних процесорів Ryzen 7000 серії та моделей X3D пройшло не менш ніж півроку. AMD офіційно підтвердила, що працює над процесорами Zen 5 з технологією 3DV Cache, обіцяючи вдосконалення та нововведення в наступному поколінні. Ймовірно, що AMD збільшить обсяг кристала з кеш-пам'яттю або додасть L3 кеш до двох чиплетів з X86 ядрами. Проте представники AMD поки що не розкривають точні терміни виходу процесорів Ryzen 9000X3D. Тайванський розробник чипів MediaTek вже працює над створенням процесора для пристроїв класу Microsoft Copilot Plus PC. За інформацією Reuters, реліз чипа від MediaTek планується наприкінці 2025 року, коли закінчиться договір між Microsoft та Qualcomm на ексклюзивне постачання ARM-систем для Windows-ноутбуків. MediaTek прискорює розробку, використовуючи готові рішення ARM, такі як платформа Client Compute Solutions. Крім MediaTek, свої аналоги Snapdragon X планують випустити і AMD з NVIDIA. За даними Reuters, зелені вже співпрацюють з MediaTek у розробці таких рішень, хоча MediaTek зазначає, що їхні зусилля щодо створення власного чипа для Windows-ноутбуків не пов'язані з NVIDIA. В свою чергу, Qualcomm нібито навіть допомагає Медіатеку, адже перед самим стартом продажів ноутбуків на базі платформи Snapdragon X компанія Qualcomm розкрила додаткову інформацію про вбудовану графіку Adreno X1. Ця графіка з обчислювальною потужністю в 4,6 терафлопс підтримує DirectX 11 та 12.1, Vulkan 1.3 та OpenCL 3.0. Максимальна конфігурація Adreno X1 включає 1536 блоків ALU FP32. Також Qualcomm представила інструмент Adreno Control Panel для налаштування параметрів iGPU. За заявами чипмейкера, Adreno X1 перевершує конкурентів як за швидкодією, так і за енергоефективністю. В іграх новинка часто забезпечує вищу частоту кадрів, ніж вбудована графіка Intel Arc у складі Core Ultra 7 155H. Докладні тести Qualcomm Snapdragon X стануть доступні найближчим часом, а офіційні продажі пристроїв на цій платформі почнуться 18 червня. Компанія Gigabyte Technology анонсувала нову лінійку твердотілих накопичувачів Auros Gen 5 14000 з підтримкою PCI-Express 5.0. Це найшвидші NVMe SSD у їх асортименті, що базуються на платформі PS5026i26 та оптимізованій 232-шаровій флеш-пам'яті 3D NAND TLC, що дозволяє досягати швидкості понад 14 ГБ на секунду. Серія включає накопичувачі формату M2 місткістю 1, 2 або 4 ТБ. Їхні швидкості послідовного читання досягають 14,5 ГБ на секунду, а запису – до 12,7 ГБ на секунду. Показник TBV варіюється від 700 до 3000 ТБ, залежно від місткості. Gigabyte рекомендує використовувати додаткове охолодження для максимальної продуктивності, оскільки енергоспоживання може досягати 11,5 Вт. Вартість, на жаль, нам наразі невідомо, але відомо, що всі накопичувачі будуть мати 5-річну гарантію.
EVGA створила материнську плату на чипсеті AMD X670i для платформи AM5, яка так і не надійшла до масового ринку. Компанія планувала випустити її під брендом Classified, як X670i Classified. Прототипи цієї плати на аукціонах коштували понад $1,300. Плата побудована у форм-факторі EATX, як більшість материнських плат серії EVGA Classified. Вона має потужну систему VRM для процесора, а також розташовані зверху слоти для пам'яті DDR5. У хардварного ентузіаста Джяченга Лю було 4 таких прототипи, кожен з яких був проданий на аукціоні. Основна проблема цих прототипів – відсутність радіаторів для VRM-процесора та чипсету, не кажучи вже про радіатори для двох слотів M2 Gen 5 NVMe. Ще однією проблемою є те, що EVGA не підтримує ці плати, і вони постачаються лише з початковою версією BIOS, яка підтримує процесори Ryzen 7000 Zen 4, але не нові Ryzen 9000 Zen 5. Ймовірно, ці плати не підтримують навіть серію Ryzen 7000 X3D, що, можливо, є основною причиною, чому на аукціонах вони коштували не більше $1,300 за штуку. Хоча, хто зна, може хтось і зможе накотити кастомний BIOS, люди бувають вельми цілеспрямовані. Ну і на сам кінець я приберіг для вас історію, як жадібність зробила боляче як компанії DeepCool, так і звичайним американцям. Міністерство фінансів США нещодавно ввело санкції проти 16 компаній, які сприяють російській економіці під час війни або постачають товари зі списку експортного контролю. Цей перелік включає критично важливі для військової промисловості товари, такі як мікросхеми та друковані плати, які мають високий ризик незаконного перенаправлення до Росії. Серед цих компаній зазначена Beijing DeepCool Industries, відомо виробництвом систем охолодження, блоків живлення, корпусів та інших ПК-компонентів. Згідно з інформацією американської влади, DeepCool поставила товари російським компаніям на суму понад $1,000,000. Санкції вимагають, щоб американський підрозділ DeepCool негайно припинив свою діяльність, оскільки він більше не може мати справ зі своєю материнською компанією в Китаї. Це також означає, що продаж продукції бренду буде зупинено, і громадяни США не зможуть співпрацювати з компанією. Ймовірно, американська філія DeepCool не зможе надавати навіть післяпродажну підтримку наявним клієнтам. Поки що DeepCool не зробила жодних офіційних заяв щодо ситуації, але варто відзначити, що продукти бренду все ще доступні для придбання у великих американських ретейлерів. І на цьому, в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо дякую тим, хто йде ще далі, тобто підтримує нас ще й фінансово. Вибачте за гнусавий такий мій голос сьогодні, я ще під час запису минулого випуску дізнався, що прихворів. Ну, зараз майже прийшов до тями, тож не можу не порадувати вас хоч таким контентом, хоч і гнусавим, але й більш-менш актуальним. Принаймні, я сподіваюся, що він таким є. Що ж, головне, не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину. Також не забувайте заходити до нас на сайт, адже в нас є не тільки відеоогляди, а й текстові, і там, як завжди, багато чого цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося в наступну неділю.